За часи війни з Росією українська армія неабияк зміцніла. Це стосується і професійної підготовки вояків, і зброї. Оборонні підприємства, які роками не втілювали нові проєкти у життя, нині працюють. Про новинки озброєння у репортажі Тетяни Наконечної. «Нептун» – протикорабельний комплекс із малопомітною для ворожих радарів крилатою ракетою, яка із берега знищує цілі, себто бойові кораблі аж до крейсера, на відстані понад 250 кілометрів, за будь-якої погоди. Це проєкт конструкторського бюро «Луч». На папері він з'явився років з 10 тому, російська агресія процес прискорила. У березні військово-морські сили отримали лише дослідні зразки. До війська «Нептун» потрапить аж наступного року. Дуже стане в пригоді, якщо Росія з моря нападатиме. Ще одне вагоме в усіх сенсах досягнення вітчизняної оборонки – високоточна ракета «Вільха-М» із скоригованим боєприпасом калібром 300 мм. Дальність стрільби – до 130 кілометрів. Це покращена версія «Вільхи» звичайної, яка вже 2 роки на озброєнні нашої армії. «Вільху-М» називають найпотужнішою зброєю сухопутки, яка замінить і перевершить застарілу точку «У». Україна вже підписала контракт на продаж реактивних систем арабським країнам. Другий етап випробування ми закінчимо восени цього року. І постановка на озброєння буде теж восени. Але якщо буде замовлення з боку Міноборони, додатково з урахуванням того, що зараз ми маємо на кордоні, то ми в 2 рази можемо збільшити виробництво. А це вирок російським танкам – «Стугна» і «Корсар». Вітчизняний ансамбль протитанкових ракетних комплексів доповнюють уславлені американські «Джавеліни». І хоч на передовій стріляти з них не можна, але після їхньої появи у Збройних силах ворожі танки відчутно притихли. Власні ж танки Україна намагається модернізувати. Це дешевше, ніж створювати нові. Із артилерією взагалі кепсько. Радянським системам по півстоліття. Завод міста Пермь – це основний завод виробництва артилерійських систем. Був в Радянському Союзі. У нас немає. Що стосується танкового озброєння, як би вони не вкладали гроші в «Жигуль», він «Мерседесом» не стане. Зате екіпажі наші добряче загартовані боєм. Головне, щоб прокладка між рулем та сидінням була гарна. Досвід бойових дій 14-15 років показує, що у нас екіпажі танків були краще підготовлені, ніж російські. Потужніший за іноземні зразки радіолокаційний комплекс «Зоопарк-3» виявляє точні координати, з яких ворог б'є мінометами, артилерією чи ракетами. Дальність розвідки дозволяє контрбатарейному радару працювати в глибокому тилу. Творіння харківських майстрів – далекобійна великокаліберна гвинтівка «Алігатор» вже у війську. Призначена для знищення не так живої сили, як ворожих укріплень і легкої броні. Ефективна дальність – 2 кілометри. Серійного виробництва боєприпасів Україна досі не налагодила. Воїни дострілюють радянський арсенал, дефіцитні крупні калібри ситуативно випускає завод «Артем» у Києві. Набої для стрілецької зброї роблять тільки приватні компанії. Патронного заводу досі не побудували. Є всі розрахунки, є розуміння. Ми хочемо все поміняти, але вибачте, на все не вистачає коштів. Якщо на сьогоднішній день є калібр достатньому, пострадянський, потрібно використовувати. Для захисту батьківщини. І рушниця мисливська буде стріляти. За 7 років війни оборонна промисловість може похизуватися окремими новими розробками. Але системна реформа озброєння потребує детального планування і в рази більшого бюджету. Що із техніки та зброї отримає військо цьогоріч, покаже державне оборонне замовлення. Вже й квітень минає, а документ досі не затвердили. Тетяна Наконечна, Ілля Кондратенко. Факти. ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.